Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole čísla 1. 100 машин. 100 aut. 50. 50. 60. 60. 70. 70. 80, 90, 100. 80. 90. 100. 60. 60. 70. 70. 80. 80. 80 років. 80 років. 1 авто. 1 машина. 6 аут. 6 машин. 60 аут. 60 машин. 70, 80, 90. 70. 80, 90, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Один рік, 10 років, 100 років. Один рік, 10 років, 100 років. Сімдесят, сімдесят, осімдесят, вісімдесят, дев'ятдесят, дев'яносто, 9 років, 90 років, 9 років, 90 років, 70 років. Мате 70 років. Вам 70 років. 60, 70, 80. 60, 70, 80. 9 років. 9 років. 90 років. 90 років. 1 рік. 1. Рік. 10 років. 10 років. 100 років. 100 років. Перфектно.